Головний міліціонер області запевнив, у правоохоронній структурі активно триває самоочищення. За 100 днів його роботи звільнили 202 міліціонерів, з яких 139 – особи керівного складу. Ми маємо ганебні факти, що стосується вимагання та отримання хабарів. Ми інформували громадськість, у нас і працівники ДАІ, і служба дільничних інспекторів міліції. Ці кримінальні провадження сьогодні порушені. Оголошена підозра направляється до суду. Окрім протидії корупції та злочинам у сфері службової діяльності, для хмельницьких правоохоронців залишається актуальною боротьба із сепаратистськими настроями в області та незаконним розповсюдженням зброї. Хмельницькі міліціянти відкрили понад 100 кримінальних проваджень та притягнули до відповідальності 10 військовослужбовців та бійців добровольчих батальйонів, причетних до незаконного обігу зброї. Вилучено 11713 набоїв різного калібру, 2 гранатомета, 39 одиниць вогнепальної зброї, 22 пістолета, ліквідовано 2 канала поставки зброї зі Сходу. А ще Микола Семенишин запевнив, злочинність у громадських місцях знизилась приблизно на 12%. Зокрема, пояснив це ефективною роботою велопатрулів. Велопатруль сьогодні не допустив ні одного злочину в Паркові, імені Чекмана, там, де він несе службу. Це раз. Не допущено сьогодні вчинення таких дрібних адміністративних порушень. Велопатруль виявляє порушення, на протязі 5-7 хвилин вже під'їжджає автопатруль в складі групи швидкого реагування. Також головний міліціянт області повідомив, Хмельницький може стати одним із перших міст в Україні після Києва, Львова, Одеси та Харкова, де на вулицях з'явиться нова поліція.